Мрієте про мавпочку? Тоді приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися про найкомедніші та найцікавіші види домашніх мавп. Від капуцинів до мармазеток. Ви дізнаєтеся все про них просто зараз. Капуцини – дивовижні мавпи, сповнені енергії та розуму. Вони відомі своєю соціальністю, утворюють тісний зв'язок із власником. Через характер і здатність до навчання капуцини – одні з найпопулярніших домашніх мавп. Біличі мавпи – неймовірно спритні та активні створіння. Хоча вони можуть здатися привабливими, як домашні улюбленці, їхня агресивна поведінка і складні потреби в догляді можуть створити труднощі для власників. Павукоподібні мавпи вражають своїми неймовірними здібностями до гнучкості та спритності. Інтелектуальні та соціальні, вони утворюють складні спільноти та виявляють інтерес до навколишнього світу. Мармазетки – маленькі мавпочки, які завойовують серця своєю чарівністю. Грайливі та соціальні, вони мають яскравий характер і розум. Однак перед тим, як прийняти мармазетку як домашнього улюбленця, необхідно ретельно вивчити їх потреби. Зелені мавпи – живе особлення цікавості та пустощі. Вони мають високий рівень інтелекту і здатні до навчання. Водночас їхня активність і непередбачуваність може створити виклики для тих, хто розглядає їх як домашніх улюбленців. Тамарани – маленькі мавпи з яскравим забарвленням і енергійним характером. Вони проявляють соціальність і цікавість до навколишнього світу. Як домашні улюбленці вони можуть принести радість своїм власникам, але вимагають уважного догляду. Макаки – розумні мавпи, можуть пристосовуватися до різних умов середовища. Вони проявляють різноманітні поведінкові особливості. Їхні дикий характер і складні потреби роблять їх менш придатними для домашнього утримання. Мавпи – дивовижні істоти, але перш ніж вирішити перенести одного з них додому, необхідно добре зважити всі плюси і мінуси. Якщо ви хочете дізнатися більше про тварин, підпишіться на наш канал і не забудьте поставити лайк. Дякуємо за перегляд!